Простір емоційного і психологічного розвантаження для підлітків з'явився в Кропивницькому. Це ініціатива трьох дівчат – 16-річних Вікторії Дарини та 17-річної Зої. Ми вирішили, що буде гарною ідеєю створити ось такий простір для того, щоб допомагати таким підліткам. З ними будуть працювати психологи, вони будуть надавати їм особисту консультацію, а ми будемо так проводити заходи. Назвали простір «Фенікс». Зі слів Дарини, засновниці цього простору мають складні життєві історії, згадувати про них не хочуть. Це птиця, яка перенароджується, і ми з дівчатами теж готові перенароджуватись. Засновниці – студентки Кропивницького ліцею сфери послуг і торгівлі. Простір відкрили на його базі. Щоб реалізувати ідею, взяли участь у проєкті «Апшифт» дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Отримали 50 тисяч гривень, розповідає Вікторія Середенко. Ми виграли грант, і ось всі ці кошти в нас пішли сюди. Нам допомагала дуже сильно адміністрація нашого навчального закладу, громадська організація «Зазеркалля». Відвідувати простір можуть підлітки з 14 років. Каже, дорослим теж можна. З відвідувачами безкоштовно працюватимуть психологи. Співпрацюємо з організацією «Центр допомоги врятованим», та у них є психологи, які за напрямками працюють. Тобто тут буде працювати і дорослий психолог, і психолог, який буде боротися з гендерною нерівністю. Вони будуть нам тут проводити тренінги, і ми будемо викладати в своєму інстаграмі анонси та ставити вікову категорію. Кожен із вас сидить на якомусь такому стільчику, пуфіку, да, якогось кольору. Зараз давайте спробуємо трішечки поговорити, як ви відчуваєте цей колір, чому ви обрали саме його, якщо ви його обрали? Як він, яку емоційну роль він відіграє у вашому житті? Перший тренінг, який організували – арт-терапія. За допомогою кольорів, каже психологиня, учасники мали відчути кольори навколо та всередині себе. Арт-терапія, насправді, це такий метод, інструменти якого нас оточують просто кругом. Це і стільці, це і малюнки, це картини, це машини, це абсолютно все. Дівчатка молодці, тут панує якраз кольори, панують спокою, затишку, тепла, світла. Давайте переведемо на емоційне, так? На емоційний фон. Що таке чорне? Які в нас емоції викликають? Негатив, сум, печаль. Що? Печаль. У вас що? Ночь прохлади, так? Ага. Ми закцентували увагу на всіх базових кольорах, але безпосередньо на чорному і червоному трошки глибше, для того, щоб дати розуміння, що чорне – це не тільки про втрату, це не тільки про біду, чорне – це про загадковість, про утаємничість, про усамітнення, можливо, якщо треба. Червоне – це також про прояв яскравості, про самовираженість. Я вважаю необхідним такі кімнати, тому що діти, зараз літо, зараз хтось сидить вдома без можливості вийти, може у когось немає друзів, може хтось страждає від булінгу, від домашнього насилля, або просто йому нема з ким поговорити, пограти, та він сюди прийде та може знайде собі нові знайомства, друзів, та разом вони будуть комунікувати, малювати і грати. Тренінги планують проводити щотижня. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.